Хрещатик, щоб привітати киян та гостей міста із Днем Києва. З моменту відкриття НСК «Олімпійський» у Києві стало на одну окрасу більше. Святкуючи день народження рідного міста, НСК разом зі скаутами Києва організували на Хрещатику імпровізовані майданчики, де кожен зміг взяти участь у конкурсах, навчитись віртуозним прийомам фрістайлерів і виграти призи. Хлопці демонстрували всій Україні свою майстерність, і зараз вони продемонструють свою майстерність саме вам. Футбольный фристайл – это молодежный вид спорта, очень новый для нашей страны. То есть это искусство жонглирования мячом. Это так, уличная субкультура, которая переросла в полноценный вид спорта на протяжении 10 лет ее развития. Кожен бажаючий зміг стати учасником майстер-класу з графіті і намалювати головну арену країни. Найбільше ця розвага сподобалась діткам. Нас мобілювало гарний настрій. Сьогодні все ж таки День Києва, що ми вирішили зробити його більш яскравішим. І от намалювала такі гарні картини. Особливою родзинкою стали віртуальні тури олімпійським. На День міста кияни віртуально змогли зануритись в атмосферу спортивної арени, оглянути олімпійські в мініатюрі, чашу стадіону та роздягальню гравців. Але вже 10 липня, по закінченні чемпіонату Європи з футболу, запрошуємо усіх відвідати оновлені екскурсійні тури на НСК. До речі, сувенірну продукцію олімпійського ви зможете замовити на нашому сайті вже сьогодні. Команда НСК «Олімпійський» вітає із Днем міста! Happy birthday to you! Olympia!